рамках проведення інформаційно-роз'яснювальної та профілактичної роботи до рятувальників 3 лютого на екскурсію завітали учні Хохітвянської загальноосвітньої школи. Під час заходу співробітники 13-ї державної пожежно-рятувальної частиною міста Богуслав продемонстрували пожежно-рятувальне обладнання, спорядження, засоби індивідуального захисту, які є на озброєнні даного підрозділу. Діти були ознайомлені з професією рятувальника. Кожен з них, побувавши в пожежно-рятувальному автомобілі, відчув себе справжнім пожежником. Співробітники Державної служби України із надзвичайних ситуацій у лаконічній та доступній для учнів формі розповіли про основні види небезпек у побуті під час прогулянки на вулиці та відпочинку біля води в лісі, як їм запобігти і уберегтися від них. Наприкінці заходу рятувальники нагадали дітям про правила поводження на водних об'єктах та лісових масивах, правила пожежної безпеки в побуті, громадських місцях. Діти були задоволені та подякували пожежникам за теплий та чудовий прийом.